політичним партіям. Ми стаємося такими того, як місцеві політики, вони готові поступатися власним ідеологічним переконанням, партійним програмам, партійним інтересам заради досягнення власних особистих інтересів, які часто, я би так сказав, містять ознаки корупції. Полтавщина в цьому плані не є виключенням, адже лише за один місяць нашої роботи ми зафіксували достатньо багато випадків, коли ті чи інші посадовці, які належать до тих чи інших політичних партій, про які я скажу трошки пізніше, імовірно вчиняли корупційні правопорушення. І саме тому ми закликаємо та, власне, вимагаємо від політичних партій реагувати на такі випадки і застосовувати інститут імперативного мандату по відношенню до тих посадовців, які прямо порушують закон. Фактично, місяць тому зародилася наша ініціатива, всеукраїнська ініціатива протидії політичної корупції у місцевих органах влади під контролем. І вже зараз до нас рух до коаліції вступило близько 70 громадських організацій. Якщо ще в травні місяці у нас було 11, то сьогодні вже 70 організацій по всій території України, майже в кожному куточку. Фактично, за місяць роботи виявлено близько 100 випадків по всій країні, які, згідно нашої методології, містять ймовірні ознаки політичної корупції. Чому я говорю ймовірні? Тому що ми не є суд, ми не є правоохоронний, контролюючий орган. Ми можемо лише фіксувати ті чи інші випадки і передавати їх для належного реагування до правоохоронних органів. Так от, фактично, ми зафіксували 100 випадків. Враховуючи те, що у нас в фокусі майже 330 міських, обласних та районних рад, то це означає, що майже в кожній третій раді є особи, які вчиняють корупційні правопорушення. Якщо говорити більше про Полтавську область, то фактично за місяць роботи ми одразу звернули увагу на 6 випадків, 6 фактів, я би так сказав, вірогідної політичної корупції, тобто корупції, яка має партійний квиток, тобто особа належить до відповідної політичної партії. В якості прикладу я можу взяти до уваги Кременчуцьку міську раду, де заступник Кременчуцького міського голови приймали рішення в умовах реального конфлікту інтересів. Це мова йде не секрет про Оксану Володимирівну Петрівну. Ми формуємо ось такі профайли на відповідно кожного посадовця, де чітко вказується, в чому суть порушення, що саме порушено, до якого органу влади належить особа, та головне, яку політичну партію вона представляє. Про те, що ми говоримо, що є відповідний партійний квиток. І те, що на національному рівні партія говорить одне, а на регіональному рівні партія робить абсолютно інше, поступаючи з цим партійним інтересом. І такі приклади є не лише по Кременчуку, є й по, наприклад, і по меру Кременчука, є і по, наприклад, от Карлівському міському голові, який також вчиняв дії в умовах реального конфлікту інтересів. Ми нещодавно чули про випадок Якимівської сільської голови, Солодана Васильівна, знову ж таки, належить до політичної партії «Блок Петра Порошенка», яка також вимагала хабара, і на неї також ми формували відповідний профайл. Є й випадки щодо Батьківщини, щодо совісті України, тобто всі ці випадки ми їх зараз формуємо і передаємо до належного реагування, до відповідних правоохоронних, контролюючих, судових органів влади. Наприклад, от зараз вже відбувається апеляційне оскарження по заступнику Кременчуцького міського голови. Тут дуже багато випадків. І це лише Полтавщина. І це по всій країні. Тобто і партія «Блок Петра Порошенка», і «Батьківщина», і «Свобода», і «Поруч», і там «Совість України». Абсолютно всі політичні партії так чи інакше замішані чи пов'язані, причетні до тих чи інших випадків. Сьогодні ми працюємо над формуванням достатньо простого і водночас достатньо показового проєкту. Він називається «Індекс політичної корупції в органах місцевого самоврядування». Він містить 5 простих критерій – прозорість і відзвітність, відкритість, конфлікт інтересів, політична корупція і ознаки, що містить політичні корупції. Звичайно, що кожен з цих критерій він методологічно обґрунтований, виписаний, в чому він полягає і так далі. Але головне є інше, головне є те, що за допомогою простих речей ми можемо наочно показувати, який партійний квиток у корупції. Це те, що дуже головне. І я повторюсь, ми хочемо, вимагаємо від політичних партій реагувати на такі випадки. Керівні органи політичних партій на національному рівні вивчати ситуацію в регіонах і виключати з лав тих посадовців, які вчиняють правопорушення, адже це фактично навіть порочить їх політичні програми, їх політпартійні інтереси. І головне, звичайно, реагувати, передавати цю інформацію до правоохоронних органів. Те, що ми зараз зробили, деякі матеріали передані до Національного агентства з питань запобігання корупції, яке нарешті запрацювало і нарешті вже навіть затверджена форма електронних декларацій.
до деяких випадків, які більш такі, ну, містять кримінальний характер, передано до Національного антикорупційного бюро. І зараз ми чекаємо відповідно реагування і надіємося, що буде певний результат. Зараз я хотів би слово передати Олександру, який вивчав ситуацію по Черкасам, тому що там точно така ситуація. Також партійці вчиняють правопорушення, не збираючись нічого. Дякую, Юрію. Я продовжу. Дійсно, минув місяць, моменту старту всеукраїнського руху під контролем. За цей час ми повідомили місцеві партійні осередки про наші наміри. Ми сформували і встановили приклади ймовірності корупційних дій посадових та виборних осіб Черкаської та Полтавської областей. І я цілком підтримую вступну тезу Юрія про те, що політичні партії повинні позбавляти партійного квитка тих депутатів, які були замішані у корупційних діях. Назва цьому процесу – використання імперативного мандату дострокового позбавлення депутатів, їхнього депутатства, якщо вони не виправдали довіри виборців. Наша організація, тут аналітики та адвокації, є представником руху під контролем не лише у Полтавській, але і у Черкаській областях. Серед тих випадків ймовірності корупційних дій, які ми сформували і знайшли в Черкаській області, на мою думку, найцікавішими є два. Приклад номер один. В квітні-березні цього року Соснівською службою отримання будинків проводилося два конкурси з загальною сумою на 7 мільйонів гривень. У результаті право на технічне обслуговування систем водопостачання та прибирання міжбудинкових територій отримало щойно створене підприємство всупереч кваліфікаційним тендерним вимогам. І показово, що керівником цього підприємства є консультант-помічник депутата Юрія Тренкіна Черкаської міської ради від Батьківщини. Це приклад номер один. Приклад номер два. Депутатка Канівської районної ради вимагала 30 тисяч гривень від представника фермерського господарства на виділення у користування земельної ділянки. Її затримали на отриманні неправомірної вигоди, вилучили 15 тисяч гривень і наразі слідчі головного управління національної поліції відкрито кримінальне провадження. Окрім цього, наші експерти також займаються моніторингом декларацій депутатів обласної ради, міської ради та посадовців виконавчого комітету. Інформацію ми зазвичай отримуємо за допомогою запитів. І наші фахівці вже зараз говорять про те, що обласна рада значно ефективніше і швидше реагує на наші запити. У результаті аналізу отриманої інформації ми сформуємо рейтинги найбагатших, найземельніших, найквартирніших та ще багато інших най-най-най серед депутатів та посадових осіб Полтавської та Черкаської областей. І додам і хочу проанонсувати, що у липні цього року в Києві відбудеться перший форум учасників всеукраїнського руху проти політичної корупції під контролем. Наші лави активно зростають, вже зараз до руху приєдналося понад 70 організацій, тому ми закликаємо всіх активних, всіх небайдужих приєднуватися до руху під контролем, адже лише спільними зусиллями ми можемо досягти вагомих зрушень. Дякую за увагу. І я хотів би ще додати, дійсно, 11 липня заплановано проведення всеукраїнського форуму в місті Києві, де будуть присутні представники абсолютно всіх політичних партій, правлячих, які діють і на Верховній Раді, і на місцевих рівнях, які представлені, всі громадські організації, активісти, небайдужі, будуть підписуватися спільні меморандуми, резолюції, і формуватиметься координація подальших дій, як можна впливати на ситуацію на місцевому рівні, щоб була якась реакція. У нас порушення трапляються, а реакції жодної немає. Навіть я говорю як з позиції правоохоронних органів, так і в тому числі експертійних керівних органів. От наша мета, щоб ситуація змінювалася, щоб якась відбувалася реакція і відповідно політичні партії реагували на те, що відбувається. Якщо є якісь запитання, то ми готові відповісти.